Ельфа, забачу, вже догружають машину. Ми відправляємося сьогодні вночі до хлопців на запорізький напрямок. Веземо їм ці подарунки, які зібрали діти. Водій волонтерського мікроавтобусу, який повезе подарунки, у ролі Святого Миколая. Буду супроводжувати цього білого оленя і тих моїх ельфів, які передадуть хлопцям особисто в руки. Я особисто буду в руки передавати подарунки. Я прийшов з Карпат, тому що така невеличка мелодія. Оце так ми до хлопців їздимо і де ми буваємо, граємо на дримбі. Понад 300 подарункових пакунків різного розміру підготували та передали для захисників школи та садочки Хмельницької громади, розповіла виконавча директорка громадської організації захисту об'єднання волонтерів Леся Стебло. Нашою громадською організацією оголосили акцію «Подарунок від Святого Миколая для наших захисників і захисниць». Акція була оголошена ще навіть місяця не пройшло, і ми маємо вже такі гарні напрацьовані результати. Що всередині пакунків, волонтери не знають. Ми просили класти такі речі, які будуть дуже приємні і корисні для наших військових. Тобто грілки, шкарпетки, кава, чай, солодощі, сухофрукти, енергетики – все те, що має такий довготривалий період зберігання. Участь в акції взяли більше 10 шкіл та садочків Хмельницької громади, каже її координатор Ігор. Розповідає, хто з них передав найбільше подарунків для військових. Найбільше першопочаткова, я думаю, що школа наша нова, на найбільше поки що. Але всі не пасуть задніх. Таку акцію волонтери організовують другий рік поспіль. За словами Лесі Стебло, цьогоріч діти їх приємно здивували своєю активністю та креативом. Демонструє, що вони додавали до своїх подарунків. Наші військові люблять носити такі от обереги, якщо вони маленькі, вони там біля серця, біля бронежилета, разом з світлинами своїх рідних. Передаватимуть подарунки військовим на різні напрямки. Частину відправлять мікроавтобусами, частину – поштою. Окрім якихось таких загальних потреб, які вони нас просять і що в нас є в наявності, ми обов'язково їм передамо ось ці просто коробки добра. Передати волонтерам подарунки для військових можна до кінця грудня. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.